На базі наукової бібліотеки у ЖНУ створено коворкінг для внутрішньопереміщених осіб. Ідея виникла в перші дні війни. Гуртожитки університету, що знаходяться неподалік, стали домом для більш ніж тисячі осіб. Люди, що тікали від війни, брали речі першої необхідності. Оговтавшись та адаптувавшись до нових реалій, переселенці почали повертатись до роботи, переважно дистанційно. Тут і знадобилась техніка. Бібліотека забезпечила цю потребу. Ми звернулися до керівництва, яке зразу до нас дослухалося, тому що буквально через декілька днів наша тут зона, ця, яку ви зараз бачите, наповнилася комп'ютерами, які забрали із комп'ютерних класів, математичного факультету і інших. Але вони не мали можливості такої голосової підзвучки, можна було читати, користуватися. Працівники бібліотеки приносили і власну комп'ютерну техніку, а також надавали свої робочі місця. І розповідали, і допомагали людям знайти роботу, знайти можливість, як оформити документи, як виїхати за кордон. І багато таких корисних тоді моментів було. І ось тоді виникла ця необхідність, сама ситуація її просто створила, що бібліотека має бути тою локацією, яка буде протягнутою рукою людям, які зараз в біді. Завдяки гранту, який отримав волонтеріат у ЖНУ, вдалося придбати 15 сучасних ноутбуків для наукової бібліотеки. Відтак, вимушені переселенці продовжать комфортно працювати в зручних умовах. Це не тільки корисно, це необхідно нашим переселенцям, тому що більшість з них мешкають в гуртожитках, по кілька людей в кімнаті, дехто проводив лекції, потрібно було обстановку інакшу, щоб було затишно, щоб було тихо. Читальна зала у нас дуже добре облаштована, велика, світла, гарна. Атмосфера у бібліотеці дружня. Люди, що постраждали через війну, можуть не тільки попрацювати, а й відпочити морально. У приміщенні триває виставка «Україна, ми з тобою». Теплі слова підтримки від дітей зі Сполучених Штатів. Це виставка, яка приїхала з іншого континенту. Це малюнки дітей, американських дітей, які, знаючи про те, що яка біда прийшла на Україну від своїх батьків чи соцмереж, дізнавшись про війну, виразили через малюнки підтримку українським дітям. І дітям, і не тільки, всім, хто в ці страшні часи переживає таке горе. А ще відвідувачів знайомлять з родзинкою з Єрусалиму – камінь бажань, який здійснює мрії. Ми всім розповідаємо нашим читачам, і я впевнена, що багато людей ставлять на нього руку і бажають, щоб скоріше була перемога на українській землі, щоб ворог покинув нашу землю, і ми забули ці страхіття, які ми переживаємо. Не живе наша Україна. Прийти попрацювати до наукової бібліотеки бажаючи можуть з 9 до 17 години. Часто працівники закладу затримуються, чекають, поки переселенці не виконають усю свою роботу.